пропонуватиму професію візажистки. Тож давайте вчитися робити гарний макіяж. Анастасія, що потрібно зробити в першу чергу? Готуємо шкіру до прийому макіяжу. Попередньо очищену шкіру протираємо тоніком, потім змащуємо кремом. Коли він вбрався на обличчя, наносимо базу під макіяж. Я взяла силіконову базу під макіяж, тому що Т-зона у нас трохи проблемна. І саме така база допоможе закрити розширені пори. На завершення на проблемні ділянки шкіри наносимо зелену базу. Саме вона допоможе сховати невеликі подразнення, почервоніння та прищі. Після цього переходимо до найцікавішого. А який саме макіяж ми сьогодні будемо робити? Ми будемо робити повсякденний денний макіяж. З таким можна ходити на роботу, на навчання або просто гуляти впродовж дня. Розпочинаємо із очей. Спочатку наносимо тіні тілесного кольору, потім темнішими кольорами виділяємо повіки та зовнішні кутки очей. Завдяки цьому погляд стає виразнішим. Коли ми промальовуємо повіку, відразу видно, наскільки око стає більшим. Таким чином ми його візуально збільшуємо. Коли очі готові, на обличчя можна наносити тональний крем. Робити це потрібно дуже обережно, аби не перестаратися та не зробити ефект маски. Тож за всіма моїми діями уважно стежить майстриня. Завершуємо образ виразними брівками та довгими чорними віями. Наостанок фарбуємо губи олівцем та додаємо трохи блиску, аби здавалися більшими. Оскільки я бачу, наш макіяж готовий, скільки потрібно часу, аби його зробити, та скільки потрібно часу, аби навчитися робити такий мейк? Якщо ви робите цей макіяж вперше, вам вистачить 30 хвилин. Якщо ви вже вмієте його робити і часто це практикуєте, то вистачає навіть 10 хвилин.